Велика зала міської ради поступово заповнюється людьми. У день міста Чернігів згадує героїчні подвиги містян та вручає нагороди тим, хто у лютому березні 22-го обороняв, лікував, допомагав та годував містян. Однією з тих, хто отримав нагороду, була і пані Ольга. У мирному житті вона завідувала шкільною їдальною і годувала школярів. Та з початком повномасштабного наступу росіян на Україну навчання призупинили. Під керівництвом пані Ольги, за допомогою її підлеглих та чернігівців, які вимушені були ховатися у підвалі однієї зі шкіл, голодними не лишилися понад 2000 бійців територіальної оборони нашого міста. Це було дуже складно, не хватало кухарів, не хватало робітників. І дуже нам допомагали батьки, які сиділи в підвалі нашої їдальні. Вони це були юристи, це були вчителі. Ну вони нам дуже допомогли в ці перші 4-5 днів. Нам було дуже тяжко. Хочу, щоб наше місто було ще кращим. От процвітало, воно квітло, було ще більше в нас квітів і, звичайно, мир у нашому Чернігову. Це день ваш. Всіх чернігівців, які працюють на своїх робочих місцях в абсолютно різних сферах, лікарі, комунальні служби, рятувальники, правоохоронці, поліцейські, волонтери, всі-всі-всі підприємці, всі чернігівці, які зараз роблять все від них залежне для перемоги. Це можливість подякувати, відзначити всіх чернігівців, які працюють для нашого міста, роблять його таким, яким ми його любимо, захищають його, на жаль, віддали і продовжують віддавати життя за можливість, нашу можливість жити, працювати в мирному, умовно мирному в Чернігові, планувати завтрашній день і думати про майбутнє. Відзнаку за оборону міста отримали комунальники, лікарі, волонтери, рятувальники, оборонці міста. Семеро з них посмертно. Одним з них був чоловік Світлани. Разом вони були зі школи, навчалися у одному класі, а з 9-го почали зустрічатися. Разом закінчили навчання, і вже після педагогічного університету Андрій, чоловік Світлани, пішов до Нацгвардії служити народу України. Йому дуже подобалось, і він дуже віддано відносився до своєї служби і до обов'язків. Він проходив військову службу за контрактом Національної гвардії України, був командиром роти, в нього були підлеглі, і все він дуже переживав завжди за своїх хлопців. Серце Андрія зупинилося 12 січня 2023 року. У нього лишилася старша донька та молодший син. У День міста його дружина отримує медаль за нього. Нагороду отримав і волонтер та настоятель Катерининської церкви Православної церкви України отець Роман, який допомагав людям з перших днів повномасштабної війни. Церква ні на день не зачинила свої двері, попри обстріли поряд з нею під час запеклих боїв у лютому березні 22-го. І навіть оце світло, яке освітлює храм, але це життя. І ось сьогодні пройтись нашим містом, красивим, гарним, уквітченим, віночку – це життя. Є минулого року декілька рядків, коли були бойові дії, де батько там щось писав. Непорушно мовскеля Чернігів стоїть, його слава в віках не загине. Ми народ, що піднявся з колін. Ми народ, що ніколи не згине. Під час нагородження присутні в залі також послухали відеопривітання від героя України, комбрига першої танкової, котра брала участь в обороні Чернігова, Леоніда Ходи, та міського голови Владислава Атрошенка, котрий був з містянами під час вторгнення. Попри пошкодження, яких завдали росіяни, і тиск на самоврядування, що нині переживає Чернігів, він відновлюється попри все. Ті кроки по відновленню, які зробив Чернігів після 1 квітня, коли ворог був відігнаний від нашого міста, вони дали людям надію. І вони багато коштували. Цей процес почався завдяки енергії, лідерським якостям міського голови Владислава Атрошенка. Наша команда зараз продовжує ці процеси. Ті руйнування, які місто пережило, і те, як воно виглядає зараз, звичайно ж, це результат великої роботи. І це нагода подякувати всім будівельникам, всім комунальним службам, всім підприємцям. Підприємці наші – це справжні герої, тому що ті руйнування бізнесу і ті втрати людей, втрати оборотних капіталів, які вони зазнали, і при цьому вони продовжують тут працювати,
сплачувати податки, платити заробітні плати. Це і є майбутнє місто, це і є справжній патріотизм. Також виконуючи обов'язки міського голови зазначив, що переносити дату Дня міста поки не будуть, хоча обговорення почати до повномасштабного вторгнення продовжується. Сьогодні 80-та річниця визволення міста від нацистських загарбників. Сьогодні в політичній дискусії більш прийнятна фраза вигнання загарбників Чернігова. Ми розуміємо всі чудово, що 21 вересня 43-го року в місто не прийшла українська влада, один окупаційний режим змінився іншим, і незалежність, і справжнє визволення в Чернігів прийшло тільки в 91-му році. Сьогодні в суспільстві в Чернігові є досить багато дискусій про необхідність перенести відзначення Дня міста на іншу дату. В цьому є певна логіка, тому що місто з 1300-літньої історії, ми прив'язуємося до подій 80-річної давності, і зараз міняється та ж ситуація, приходять покоління нових героїв. Я вважаю, що вона має право на існування, але все-таки має бути проведена і завершена, можливо, внесенням змін до статуту міста після нашої перемоги, хоча б з тієї точки зору, що в ній повинні активно брати участь наші захисники, які зараз на гарячих точках сходу, півдня або на нашому прикордонні захищають наше право жити і працювати в українському Чернігові. Також цього дня вшанували тих, хто загинув за Україну та Чернігів, поклавши квіти, зокрема, до стели захисників і героїв Небесної Сотні.